Слава Ісусу Христу, дорогі наші глядачі, дорогі друзі. Ви дивитесь Живе Телебачення! І ця програма Відкрита церква. Щойно від 2 до 12 липня цього року у Марійському відпустовому центрі Зарваниця, головному відпустовому центрі нашої церкви, великому відпустовому центру, який, я дякувати за всі ті роки від часу легалізації нашої церкви з часів підпілля, дуже гарно розвинувся, і багато людей там знаходять собі зцілення, пораду і розраду у своїх болях. Особливо тепер в часі війни. Саме в цьому місці відбувався синод єпископів Української Рекатолицької церкви 2024 року. І ось ми сьогодні маємо нагоду поглянути на цей синод, тобто про його значення, про його важливість, про його зміст, про його наповнення і навіть також про його ключові певні рішення. І матимемо нагоду це робити завдяки присутності в нашій студії глави і отця Української рекатолицької церкви, блаженнішого Святослава. Ваше Блаженство, вітаю в нашій студії. Вітаю, слава Ісусу Христу. Теж вітаю всіх наших глядачів в черговій нашій передачі Відкрита церква. Так, це справді відкрита церква, і це справді живе телебачення. Я дякую, що ви дивитеся наш наш канал, наше телебачення, якому ми стараємося справді інформувати, допомагати, просвічувати і бути поруч поруч з вами у, у, у тих місцях вашого поселення, де б ви зараз не перебували. Отож, передусім, ваше блаженство, питання перше, в принципі, синод, яке його значення в житті церкви? Чому зарваниться? Чому, як історично, фактично вперше така кількість єпископів з'їхалася? Як це все відбувалося? Як це все планувалося? Як це все, яке це все значення має? Я так, знаєте, слідкував за різними публікаціями чи різними відгуками людей, і справді я так відчув, що дуже важливо є собі уяснити природу того зібрання, властиво, чого то владики з'їжджаються разом? Який зміст є того зібрання, яка природа і значення чи компетенції цього зібрання, синод єпископів української. Греко-католицької церкви це є зібрання усіх архієреїв нашої церкви з цілого світу. Відповідно до Кодексу канонів східних церков, коли глава церкви скликає такий синод, то там є така одна фраза: скликає всіх тих, які мають важкий обов'язок, тобто суворий обов'язок брати в ньому участь. Відповідником в термінологічному такому плані цього зібрання у наших православних церквах це є Архірейський собор. Тобто, коли ми так спостерігаємо за синодальною діяльністю наших православних братів, такі архірейські собори у них скликаються доволі рідко. Зазвичай скликається в православних церквах лише священний синод. Це вузьке коло вибраних архієреїв, які допомагають главі церкви управляти е, е, помісною церквою. В термінології нашої церкви священним синодом є постійний синод це є чотири єпископи на чолі із главою церкви, такий наш священний синод чи постійний синод. Ми скликаємо е, дуже багато разів, в принципі, майже кожних 2-3 місяці. А синод єпископів усієї нашої церкви, це є ключова подія року. Тобто, ми скликаємо синод єпископів з цілого світу кожного року. І цей найвищий орган управління церкви. Цей орган має законодавчу владу. Тобто, ми можемо приймати відповідні закони, які після проголошення. Окремим декретом голови церкви стають правилом, правилом, яке зобов'язує. Ми, збираючись на синоди, не просто слухаємо якісь там доповіді, якісь експертні оцінки різних ситуацій. Я все кажу, що синод не є науково-практичною конференцією. Ми сходимося для того, щоб узгодити, скоординувати нашу діяльність. Завжди є таке питання, що далі робити, як далі діяти. І ось цікаво, що одним із плодів такого синоду є те, що незважаючи на те, що наша церква розпорошена по цілому світі, вона не просто є єдиною структурою, вона має єдиний душпастерський план. Ми діємо разом, ми виставляємо спільні пріоритети. Більше того, ми координуємо ті наші засоби, ресурси наші, які завжди обмежені відповідно до першочергових завдань, які церква перед собою ставить. Тому цей синод єпископів нашої церкви справді це є унікальний момент, коли вся наша церква збирається разом для того, щоб міркувати, як нам жити, як нам молитися. Працювати, служити нашому народові і в Україні, і е, на поселеннях. Тому ця подія є ключовою знаковою подією у житті церкви впродовж цілого року. Е, ми цілий рік готуємося до цього синоду. От постійний синод кожного разу, як збирається, заслуховує, як головна тема готується, заслуховує звіти, заслуховує всі навіть. Такі технічні деталі, як цей синод приготовляється. А коли синод відбувся, тоді починається процес втілення в життя його рішень. Є відповідні вказівки для наших виконавчих структур на рівні всієї нашої церкви, тобто Патріаршої курії, також на рівні окремих єпархій чи екзархатів у цілому світі. Таким чином, цей синод дає імпульс для життя і служіння нашої церкви. На наступний період, зокрема, на наступний рік. Кожний синод має свою головну тему. Ми маємо тематичні синоди. І ось цього року синод єпископів за свою центральну тему взяв питання євангелізації, питання проповіді Христового Євангелія. В обставинах в умовах війни. Тобто ми десь хотіли зрозуміти, що церква повинна проповідувати? Що має бути головним завданням нашої церкви? Як нам проголошувати Христове Євангеліє в умовах війни? І саме через це проголошення Євангелія бути благовісниками надії. Тому керематична проповідь церкви, євангелізація, Боже Слово, яке нас веде до цих таїнств, це були головні такі теми чи підтеми, які цього року синод брав до уваги і над ними застановлявся. А відтак далі ми будемо над цим працювати. Кожен єпископ. У своїй країні і у своїй епархії. Бажанство, а зерваниця. Е, ну, це в умовах війни, напевно, трішечки так, як то сказати, відважно. А з одної сторони, можливо, легковажно, що всі єпископи з цілого світу з'їхались в одне місце і вистачає боронь Боже однієї ракети, і, і ціла церква лишається без єпископів. Ми хотіли бути зі своїм народом, тому що неможливо роздумувати про потреби того народу. І про проповідь Божого Слова до того народу, не відчуваючи цього душпастирського контексту. Наші владики з цілого світу з'їхалися саме до Зарваниці, бо можна сказати, що Зарваниця дозріла до того, щоб такий суд прийняти. Зарваниця – це найважливіший марійський центр церкви нашої в Україні. Але ми бачимо, як Зарваниця розвивається. Рік за роком, справді, не просто більше людей туди приходить, але церква щорасто краще готова всіх їх прийняти. Очевидно, що були різні думки, навіть певні безпекові правила, яким чином цей синод проводити. Можливо, хтось, хто уважно спостерігав, туди відчував, що ось владики з'їхалися до Зарваниці, але про це ми мовчимо. Відповідно до правил. Які сьогодні теж існують в нашій державі, ми зберігали інформаційну тишу. Може, для вас отче, це було дуже важко, Ну, як можна не говорити про таку ключову подію року. Але це були правила безпеки. І поки той синод працював у Зервониці, власне, ми про нього намагалися, скажімо так, не за дуже багато повідомляти, а тепер можемо про нього говорити тоді, коли вже всі роз'їхалися. І це був один із таких моментів безпеки. Але владики хотіли бути зі своїм народом, хотіли засвідчити, що церква українська, українська греко католицька церква, є фактично цим осердям, яке збирає у своєму лоні всю світову українську громаду. Ми бачимо, багато людей сьогодні виїжджає з України, але вони виїжджають. Не в якесь небуття, в якусь порожнечу там, куди вони виїхали, там є громади спільноти парафії нашої церкви, тобто наші владики, священники, монахи, монахині готові приймати ту нову хвилю емігрантів, які до них приїжджають. І тому навіть владики хотіли почути, якими є ці люди, які їхні потреби. Навіть от ми заслуховували доповідь Лодики Ігоря і який нам пояснював навіть певні психологічні і світоглядні особливості наших людей з центральної, східної, південної України для того, щоби справді наші громади у Західній Європі чи в країнах Північної Америки Південної Америки могли бути до них відповідно гостинними. І таким чином могли інтегрувати тих людей, які приїхали. Тому Зарваниця – це був дуже важливий момент, а завершився синод, властиво, всеукраїнською прощою до Зарваниці. Я просто бачив, як для наших людей, зболених війною, поранених, які прийшли на цю прощу, несучи із собою свій біль, тих жінок і дітей. Чоловіки, батьки, яких воюють на фронті чи, можливо, навіть є в полоні. Як для них було важливо бачити обличчя церкви з цілого світу? Ми просто відчували ту солідарність, що Україна не є покинута. Світова українська громада і наша глобальна церква є разом із своїм народом. Більше того, владики привезли допомогу з цілого світу, не тільки матеріальну, це допомога, яка є е, е, таким простором обміну дарами. А тепер владики, виїхавши з України до своїх осідків, стають адвокатами української справи, так як це нас прямо просив президент України, щоб ми були адвокатами е, е, нашої боротьби, а відтак інформували світову громаду про е, е, те, як Україна бачить свою перемогу яким чином готує навіть цей мирний план, над яким сьогодні дискутується, яким чином ми не тільки стоїмо і боремося, але хочемо перемагати? Перед тим, як продовжити нашу розмову, запрошую подивитися невеликий сюжет, який приготували наші журналісти про синод єпископів Української католицької церкви 2024 року. Увага на екран! У Зерваниці відбувся синод єпископів Української греко-католицької церкви 2024. Разом вперше з'їхалися 50 єпископів зі всього світу. Ну, я думаю, що е, це є дуже особливий і символічний синод. Е, коли почалася війна, ми зібрали наш синод в перемишлі минулого року. Ми мали наш синод в Римі і тоді могли промовити в імені України до Святішого Отця атак до всього світу з Петрової столиці. А тепер всі наші владики приїхали до України, до Зарваниці, для того, щоб не просто подумати, як служити церкві і народові, але для того, щоб промовити до нашого народу словом надії. Тому я називаю цей синод вкотре синодом надії для України і в Україні. Його особливість є та що вперше в історії нашої церкви такий синод відбувається саме у Зарваниці. Синод розпочався традиційно із молебню. Єпископи разом просили в молитві, аби їх рішеннями керував Святий Дух. Хочемо це, щоб наші засідання провадив Дух Святий, тому властиво цей молебень на є молебним прикликання Духа Святого на наші засідання, наші зустрічі. І відповідно ці речі вони для нас є дуже важливими, тому що це прикликання Духа Святого нас надихає. На те, що ми діємо не в своєму імені, як єпископи, але ми діємо в імені Духа Святого. Завжди наймолодші єпископи за хіротонією несуть свічку і Евангеліє, Це два незмінних атрибути, які є світло як символ, те, що просвічує нас, і Євангеліє як те, на основі чого ми провадимо своє життя, але також наші праці. Ми його основуємо на Євангелії, на Божому Слову і на те, що власне ми будемо потім проповідувати на Божого люду. Після того, як ми завершимо синод, головна тема синоду бути благовісниками надії, євангелізація в контексті війни. Найголовніше було це, що ми хотіли самі, як єпископи, з'їхатися з цілого світу тут, у стіп Богородиці, в зерваниці, білі чотворної ікони, роздумати над Божим Словом, над Керигмою, як ми особисто переживаємо добру новину спасіння. Щоб ми самі відновили в нас свій досвід. І той оновленим досвідом, з тим оновленням Божої любові, що Бог нас любить, Бог не залишив, Він є з нами. Тому що Україна і народ наш стоїть, молиться і бореться з тим таким новим натхненням, повертатися до своїх іпархій, парафій, до своїх священів і народу Божого, і свідчити особистим життям, прикладом, свідченням, проповіддю, що Бог любить. Кожного з нас. Владики, впродовж синоду особливо детально обговорювали соціальне служіння церкви. Під час синоду я ще раз звернувся до всіх єпископів нашої церкви із України і за меж України, щоб продовжувати проводити збірки коштів на цю допомогу, щоб надалі підтримувати це служіння милосердя нашої церкви під час війни. Тому що ми бачимо, як змінюється також ставлення людей до віри і взагалі до церкви. Головна тема синоду є євангелізація в контексті війни. І ще раз ми ствердили, також, що дуже важливим елементом євангелізації є також це служіння милосердя. Також єпископи проаналізували підсумки роботи Карітасу Україна та програми зцілення ран війни, яку опановують священники УГКЦ. Також розглянули звіти роботи душпастерської ради та економічної діяльності. Ми розуміємо, що Україна вже третій рік в повномасштабній війні і дуже багато викликів та пов'язаних з війною, де церква сьогодні мусить бути активною, в підтримці. Того бідного народу та і моя роль, я казав на синоді, як патріаршу економа, це робити все, щоб руки церкви не були порожні, щоб наші храми могли завжди приймати людей і надавати цю допомогу матеріально, благодійно. І сьогодні як церква здійснює цього соціального служіння через свої різні інституції. За підсумками праці синоду, єпископи підготували кілька документів, зокрема комунікати, перелік постанов. Це документи, які є збірником важливих рішень, про які варто знати духовенству і мирянам Української греко-католицької церкви. Ця божественна літургія сьогодні, яка є кульмінацією всеукраїнської прощі у Зарваниці, є теж літургією завершення урочистого завершення синоду єпископів нашої церкви. Ми разом тут бачили, як наша церква, іначе тим материнським ломом, яке об'єднує українців в Україні і на поселеннях, є простором солідарності і обміну дарами, взаємної підтримки, помочі, без яких сьогодні Україна не може встояти. Це був сюжет про діяльність Синоду єпископів Української католицької церкви 2024 року, і саме про підсумки, про значення цього синоду, ми говоримо у сьогоднішній нашій програмі з отцем і главою нашої церкви, важенішим Святославом. Ваше блаженство, ви вже в першій в першій відповіді в першому на початку згадували про головну тему цьогорічного синоду, і там вже були такі слова, які я би просив, щоб ми мали нагоду пояснити. Наприклад, слово євангелізація і чим. Вона видозмінюється в контексті війни, адже саме це було е, головною темою євналізації в контексті війни. Отже, що це таке? Може повернуся до певної е, ситуації, певного досвіду, який я пережив у Києві, власне, на початку війни. Я постійно його повторюю, тому що для мене це був такий е, момент усвідомлення багатьох речей. Я пригадую, це був, мабуть, е, березень 22-го року. Порожній Київ, нема де хліба купити. І я тоді мав зустріч з міським головою паном Віталієм Кличком. Очевидно, ми хотіли знати, як послужити. І моє питання було: скільки людей в Києві залишилося, що люди потребують в першу чергу? І пан Віталій мене подивився і каже мені: більше, ніж хліба чи одію від церкви? Ми очікуємо слово надії. І це був момент, коли я переоцінив все. Властиво, що найбільше народ потребує від церкви під час війни? Потребує Бога. Потребує, щоб ми навчили цей народ, який часом потрапляє в зневіру вірити. Бо коли ми дамо Бога, тоді Бог дасть все. Коли Христова Церква проповідує Слово Євангеліє, ми передаємо живого Воскреслого Христа, присутнього між нами. Каже Христос: дбайте наперед про Царство Небесне і Його справедливість, а решта все вам додасться. Властиво, тим Царство Небесним є сам Він, Христос, який присутній серед своїх людей, а тоді все решта додається. Коли ми будемо давати людям тільки якісь матеріальні речі, то завжди буде щось, що ми не доробляємо як церква. Тому проголошувати Слово Боже, яке є словом життя і надії, це є головна місія, головне завдання Христової Церкви. Лише тоді, коли ми. Будемо ставити Бога на першому місці, все решта стане на своє місце. Як ми у наших парафіях, у наших храмах будемо давати людям слово живої віри і живої надії, тоді там появиться служіння потребуючим, там відкриється благодійна кухня, туди прийде гуманітарна допомога. Там тоді буде все. Можливо, ви бачили, що коли починається синод єпископів, то в процесі урочисто вноситься Євангеліє, і перед ним запалюється свічка. Це не просто якийсь такий гарний ритуал. Євангеліє це є джерело нашого життя, нашої надії. Звідти ми вчимося про те. Що означає бути християнином навіть в часі війни. Але я пригадую, що наш е, е, тогорічний того проповідник, кардинал Рищ е, з Польщі, говорив, що так довго, як ця книжка просто буде на столі стояти, не буде кому її відкрити, і не буде кому це слово проголосити та книга, і все, що в ній написано, буде мертвою буквою. Тому потрібно, щоб церква, ми, віруючі християни, зокрема ті, хто покликаний до служіння Божого Слова, були проповідниками, носіями слова Христової надії. Тому ми, Євангелії, називаємо доброю новиною. Нам під час війни так бракує добрих новин. Ось проголошення доброї новини про. Воскреслого Христа, присутнього між нами. Це є зміст євангелізації. Це проголошення ми коли називаємо таким богословським терміном кередва. Чому? Бо коли апостоли проголошували, розповідали, свідчили про те, що вони бачили Воскреслого Христа, все те, що вони говорили, ставалося. Ось вони говорять про спасіння, і в момент проголошення Бог спасає всіх слухачів з силою і діянням Святого Духа. В момент проголошення Божого Слова, Божа дія, актуалізується тепер і сьогодні. Тому то е, е, наше послання має цікаву назву: те послання, яке ми звернули до нашого Божого люду. Під час синоду, за його підсумками, називається Євангелія, сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Отож, ми, як церква, маємо ту силу. Та сила повинна вийти до кожного, хто є слабкий. Та сила надії повинна оживити кожного, хто потрапляє в зневіру чи, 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 чи в розпач. І тоді, коли церква. Несе це Євангеліє людям, вона виконує ту свою основну місію, про яку просив Київський міський голова, дайте нам слово надії, а тоді харчі їм, все решта, нам додасться. Ось тому ми хотіли, я би сказав, в контексті війни ще раз розставити правильні пріоритети. Ми хочемо, щоб Боже Слово стало нашим. Я би сказав головним не просто скарбом, але головною поживою, яка нас буде оживляти в таких е, е, тяжких обставинах. Коли ворог сіє смерть, ми проповідаємо Воскресіння. Коли ворог вбиває не тільки тіло, але хоче вбити е, нашу душу, хоче забрати нас е, саму е, е, надію на майбутнє, Боже Слово нам цю надію несе. Ті надії ми, ми спасаємося. Тому от, е, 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 це найважливіше діло церкви давати людям Бога, вчити, вірити в Бога під час війни і називається євангелізацією. Е, і справді, сьогодні наша церква має близько 46 різного виду шкіл євангелізації. Тобто ми нічого нового не видумали на синоді. Ми хотіли лише якось на це звернути особливу увагу і ті школи і організації між собою зібрати, над ними, скажімо так, вправно опікуватися, щоб те, що люди сьогодні найбільше потребують слово надії, ми, як церква, могли тим людям передати. І тоді ми виконаємо найважливіше завдання. Каже апостол Павло, горе мені, коли б я не проповідував Євангелії. Він не каже, горе мені, коли я не даю милостиню чи гуманітарну допомогу не роздаю. Ні-ні. Горе мені, коли я не проповідую Євангеліє. А тоді всі наші діла, навіть соціальне служіння стає виявом тої проповіді. Тому ми так хотіли, щоб питання євангелізації. Під час війни було центральною темою нашого синоду, а відтак надало нового сенсу, нового змісту всім тим іншим видам діяльності служіння, які церква повинна здійснити для добра свого народу, який страждає від цієї жахливої війни. Ми хотіли передати силу Івангелії, щоб ми справді здобували перемогу кожного дня, перемагали зло добром. А з невіру перемагали силою християнської віри у Воскреслого Христа. Бажа відкликаючи вже до е, послевнодального послання, воно до речі, вже опубліковане на офіційному сайті нашої церкви, і ще я прочитав внизу примітку, що його мають прочитати для вірних. У неділю 4 серпня у всіх храмах, так що люди матимуть нагоду не тільки читати, якщо шукають в інтернеті, але почути, прийшовши до своїх храмів. Але там є а, також наголос на значення, тобто, я, можна сказати, як євангелізаторами є батьки для своїх дітей. І один з таких акцентів, який для мене, ось вже для себе, як то кажу, помітив маркером а, це читати в сім'ї разом Боже Слово. Яке значення надаєте для того виду євангелізації? Це також служителі слова, батьки для своїх дітей? Бачите, наступного року центральною темою синоду буде родина, сім'я. Тому що зазвичай природнім таким простором первинної передачі віри є родина. От, ну, ми всі навчилися вірити в Бога в родині, від своїх батьків. Ми бачили, як в Бога вірить. Тато, мама, дідусь, бабуся, і ми від них, скажімо так, з материнським молоком так, перейняли е, дар віри в Бога. Ось і справді, сьогодні е, ніхто і ніщо не може замінити е, родину в контексті передавання е, е, віри. Е, до речі, е, серед рішень синоду є одне таке делікатне, цікаве рішення, над яким була дискусія, до речі, на синоді. Ми запрошуємо, щоб всі наші е, віруючі, е, наші вір'яни в неділю разом обідали. Деякі великі говорили, Господи, що ми так втручаємося в родинні справи. Ні, ні, давайте попросимо наших, наших е, е, значить, е, е, віруючих, наших вірян, щоб бодай в неділю разом сідали за стіл. По сьогоднішнє життя таке доволі, є, як то кажуть, френетичне. Люди навіть не зустрічаються коли, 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 коли мають трапезу. Кожен їсть окремо в родині. Я бачив навіть новий а, а, вид архітектури домашньої кухні, яка є у стилі а, барної стійки, навіть немає спільного стола, за який всі можна можна сісти. Але і так важливо мати бодай в неділю, вихідний день, момент спільної трапези. І ми просимо не просто сісти разом пообідати, але за столом поділитись не тільки хлібом цим земним, а теж Божим Словом. Ага, а що ми сьогодні чули у храмі? Яке було Євангеліє? Ага. А про що священник нам говорив? Як він це, Євангеліє, нам пояснив? Спитатися дітей, а як ви зрозуміли? Бо не завжди дитина має можливість у храмі священника запитатися, коли вона щось не розуміє? І ось батьки, як ті перші первинні учителі віри можуть і повинні бути служителями того слова, щоб своїм дітям передавати свою віру. Тоді батьки будуть більш уважні у храмі, бо потім будуть знати, ага, діти в хаті потім запитаються. Тату, мамо, а, а чому так сказав священник? А чому? Так було у Євангелії написано. Отож, це такий приклад, знаєте, такого моменту, який дуже важливий. До речі, я знаю, є багато різних рухів, зокрема, неокатехоменальний рух, який має обов'язковим таку недільну трапезу в родинах членів цього руху, і теж момент ділення тим Божим Словом. Також момент, коли ось якось підсумовується прожитий тиждень. Батьки цікавляться життям своїх дітей. Як часто ми чуємо від дітей, що батьки не мають часу, uh -huh. не запитаються, як тобі цього тижня було в школі. Ось наскільки важливо є ділитися не тільки тим земним хлібом чи смачним борщем в неділю, але теж і Божим Словом. Бо це виховує, це передає віру. І тут, бачите, тато і мама, наші міряни, є тими. Які у своїх родинах є теж і служителями Божого Слова по відношенню до своїх дітей. Ну, гарна ініціатива, скажу вам з власного досвіду нашої сім'ї, це, це справді дуже добре. Це дуже добра нагода. І я чесно скажу, люблю запитати, а що було в церкві на проповіді? <суміць> Цікаво мені просто почути, що діти про це кажуть. Навіть не, не, не коли я проповідував, але просто як вони собі це сприйняли. Ваше блаженство, я би хотів, щоб ми звернули зараз увагу на такий документ, який публікується після проведення синоду, і це називається постанови синоду єпископів ГКЦ, тобто це ключові певні рішення, які повідомляються вірним для їхнього знання і для їхньої участі, навіть напевно, бо є в постановах і те, що когось стосується. І ось, коли постанови цьогорічного синоду дивитись, впадає у вічі те, що три комісії, три структурні підрозділи Патріаршої курії, тобто це комісія у справах мирян, комісія у справах молоді і рада з питань веналізації, піднесені до загальноцерковної гідності. Що це означає і як це тепер вплине на їхню діяльність? Я пригадую таку велику журбу блаженнічого Любомира, який говорив ось так, владики можуть на синодах чудові речі вирішити. Але як не буде відповідного механізму втілення в життя, тобто виконавчих структур у церкві, то ті рішення, які навіть стоють законами, так, бо постанови синоду, які проголошує декретом глава церкви, стоїть законом, наказом для дії, вони лишаться лише лишать добрими намірами. І ось в нашій церкві є виконавчі структури. Подібно як в державі, так є парламент, який видає закони, а є Кабінет міністрів, які є органами виконавчої влади, який потім ті закони повинен виконувати, впроваджувати їх в життя. А всі громадяни мають бути законослухняними, щоб ті закони, значить, Регулювали теж правила їхнього суспільного життя і поведінки, щось подібне можна сказати і про наші церковні структури. Очевидно, що в нас є більшість нашої церкви, скажімо так, діє на території України. І в патріаршій курії, в структурах виконавчих. Нашої церкви є структури або є комісії, про які ви згадуєте як певні міністерства, які мають різну компетенцію. Ось в нас е, е, велика частина наших комісій мають компетенцію для своєї діяльності лише в межах території України. Е, але ми сьогодні бачимо, що ці межі починають е, е, стиратися. Маса народу вже сьогодні під час війни, зокрема, опинилася за межами України. Тобто ми відчуваємо, що ми не можемо сьогодні обмежити компетенцію якогось виконавчого органу нашої церкви лише до кордонів України. Це стає певним анахронізмом. Ось. І ми, певну групу наших комісій, Піднесли до загальноцерковного рівня, тобто поширили їхні компетенції. Серед них є кілька таких комісій, які, думаю, справді свої діяльності вже давно вийшли поза межі України. Наприклад, комісії у справах молоді. Наша молодь сьогодні є молодь, яка давно вже створює так званий. Значить, глобальний молодіжний простір. Молоді люди сьогодні спілкуються між собою живо, не зважаючи на кордони. Частину свого життя живуть у віртуальному просторі, який прямо немає, немає границь і кордонів. Сьогодні наша молодь є потужним голосом України перед світовою громадськістю. І ось останні такі великі події, які наша комісія організовувала, вони всі були, крім так, міжнародного значення і рівня. Наприклад, світовідні молоді. Чи, наприклад, така подія для української молоді у Європі, як вітер надії? Чи останнє ми бачили кілька таких дуже потужних, я би сказав, акцій української молоді в Італії, які з України приїхали до Італії, щоб ну, міняти думку тих, які ще сьогодні закохані у Росію? Тобто ми бачимо, як наша молодь в Аргентині, в Бразилії вболіває за своїх ровесників в Україні. І очевидно, що та комісія, вона вже навіть на рівні свого статуту і своїх статутних компетенцій сьогодні є піднесена до загальноцерковного рівня. Також такою комісією патріаршого рівня стала комісія у справах родини. І комісія у справах мирян. Бо ми бачимо, що сьогодні українська родина є осердям, де віра передається, де зберігається наша національна культурна тотожність, де мова передається, зокрема там, де є найбільша загроза для всіх тих делікатних моментів, наприклад, в умовах еміграції. Тому, коли ми думаємо про те, як послужити українській родині вже й цілком анахронізмом тільки на Україну дивитися. Бо наші владики в Німеччині, в Англії, в Канаді питають, а ми? А де в тих церковних душпастерських планах є наш контекст? І очевидно, що ми тепер, зокрема, для справи євангелізації покликали до життя комісію у справах євангелізації, яка відразу отримала статус всецерковної виконавчої структури. І навіть коли ми прийняли. Останови цього року ви можете побачити, що є відповідні конкретні доручення ті чи інші комісії для того, щоб втілити у життя ті чи інші закони церковні щодо євангелізації, щодо служіння родині, щодо служіння молоді і так далі. Ось тому ми бачимо, як наша церква сьогодні просто виливається поза межі України, йде за своїм народом. І, очевидно, ми мусимо відповідно реформувати компетенції наших виконавчих структур Патріаршої курії. Якщо вже про е, Патріарші курії, то що в постановах є е, те, що стосується комісії е, Патріаршої комісії у справах каткізації і також е, департаменту військового капеланства? Вони отримали своїх нових е, голів. Е, чому так сталося і що це означає? Е, ну, найперше. Наша комісія, яка відповідає за катехізацію, це дуже важлива структура, яка давно мала патріарший статус, і очевидно, що сьогодні вона діє далеко поза межами України. Один приклад діяльності цієї комісії це катехизм нашої церкви Христос, наша Пасха, який сьогодні. Існує, окрім української мови, існує в російській мові, англійській, німецькій, польській, іспанський, португальський. Е, наш катехизм сьогодні промовляє до світу різними, різними мовами. Е, але, очевидно, що, так само, як, наприклад, Департамент військового капеланства е, вигас реченець компетенції очільника тої комісії. Е, бо очевидно, що. Голови тих структур не призначаються навічно. Кожен декрет призначення якогось очільника виконавчої структури має свій реченець. І от коли він вигасає, тоді ми переглядаємо значить, ці кадрові питання. І робимо відповідні ротації, зміни і так далі. Таким чином, такі зміни цього року відбулися по відношенню до нашого департаменту військового капеланства і Патріаршої Катехетичної комісії. Сьогодні наш департамент військового капеланства є в стані бурхливого розвитку. Фактично, наш департамент військового капеланства сьогодні функціонує як окрема військова єпархія, як військовий ординаріат. Хоч ми не маємо ще такої струри, відповідно до законів України, інституція військового капеланства щойно формується. Ми маємо військових капеланів на рівні присутності окремих священників в окремих військових частинах. Але департамент військового капеланства опікується тими тими священниками, фактично є інституцією. В юрисдикції в кого знаходяться наші військові священники. І тому ця структура потребує окремого єпископа. Фактично, сьогодні єпископом військових капеланів є я, відповідно до угу. сучасної конфігурації, яка нам дає чинне законодавство, щоб хтось став військовим капеланом в структурах. Міністерства оборони чи Нацгвардії, чи прикордонних військ. Я тоді мушу позичити або забрати того священника від його єпископа. Його єпископ того душпастря передає мені, в мою юрисдикцію, а тоді я скеровую його в армію. І таким чином, ну, я є відповідальний за тих отців. Мене дехто з них питається, блаженіш, а хто є моїм єпископом? Ага, то є ви моїм єпископом. Ну так. Але властиво, я як глава церкви, я не можу робити всього. Ось і тому ми сьогодні маємо нового єпископа, єпископ помічник Стрийської єпархії, владика Богдан Манишин, є призначений як новий очільник цього департаменту військового капеланства. І тепер йому я можу делегувати відповідну компетенцію, юрисдикцію який в моєму імені буде фактично військовим ординарієм для наших військових капеланів? Ось тут такі, можливо, технічно делікатні речі, але вони мають надзвичайно важливі наслідки в практичному служінні наших священників. Ми хочемо, що ще раз то краще наших священників підтримувати, їх супроводжувати, щоб вони відчули, що їхня церква не просто їх віддала у військо. Віддала Міністерство оборони. Ні, ні, ні. Їхня мати, церква, їх супроводжує. Вони завжди матимуть когось до кого звернутися у всіх своїх потребах, сумнівах, запитаннях, яких сьогодні є стільки так багато під час цієї жахливої війни. у постановах також ми маємо про ювілейний рік. Ювілейний рік в цієї католицької церкви. Ми частина цієї глобальної великої католицької спільноти, і комітет створений синодом для відзначення цього ювілейного року. А, пригадую тільки єдине, що це ювілейний рік щодо першого Вселенського собору в Нікеї. Відповідно, що це означає і як наша церква планує і може брати участь в цьому. Бо все ж таки умови війни і неможливо навіть кордони України перетнути без якихось спеціальних дозволів, то як ми будемо. Відчувати свою участь, свою, свою співучасть з тим глобальним католицьким світом. Властиво стисло термін ювілейний рік означає окремий рік благодаті, згідно якого всі вірні Вселенської церкви запрошені на прощу до Риму. От паломники, які будуть з цілого світу з'їжджатися до апостольської столиці. Згідно папської були, будуть відкриватися ювілейні двері в патріархальних базиліках, яких є п'ять у Римі. Ось. І таким чином кожен паломник, який виконає певні умовини, пройшовши через відкриті ювілейні двері, отримає повний відпуст, тобто таку підтримку благодаті у своєму земному паломництві. На рівні Вселенської церкви, на рівні Апостольської римської столиці теж існує комітет, тобто відповідний е, е, груп, центр. центр, група людей для організації цього ювілейного року. І цікаво, що є разом з Папською Буллою опублікована програма цього ювілейного року. У різні дні до Риму запрошують прибути різні категорії людей. Приклад, буде ювілей молоді, тобто в, певну, в певний день, в певну дату з цілого світу молодь приїде до Риму. І буде для молоді окрема програма. Буде ювілей для людей старшого похилого віку, ювілей дітей, ювілей військовослужбовців, навіть ювілей єпископів, ювілей східних католицьких церков. Ось, і очевидно, що весь той механізм ювілейного року е, ну, так є придуманий, бо так спланований, щоб ті всі е, особи, для яких буде окрема програма, окрема увага приділена, прибули до Риму. Очевидно, коли ми, ми ознайомились з цим, з цим е, е, планом, з цією програмою, ми зрозуміли, що найперше, ми мусимо створити свій оргкомітет. Який буде мати відповідальних осіб От на рівні рішень синоду головою цього оркомітету є призначений владик Ярослав Приріс, а його заступником є призначений отець Теодозій Грень, чинний святого Василія Великого, який є генеральним вікарієм нашого екзархату в Італії. Тобто він буде фізично знаходитися у Римі, для того, щоб можна було. Логістично допомогти усім тим нашим вірним, які захочуть до Риму приїхати організовано групами, е, е, значить мати можливість їх гідно прийняти, супроводжувати і так далі. Але теж ви слушно зауважили, що коли йдеться про наших вірних в Україні, ну, сьогодні під час війни є дуже складно організувати великі паломництва до Риму. І ми маємо певні свої ініціативи, як ми можемо пережити цей ювілей і нагоду цього ювілею відповідно до потреб зраненого українського народу в Україні, який переживає цю жахливу війну в умовах теж живе військового стану, закриті кордони. Наприклад, чоловіки не можуть поїхати собі так легко за кордон, навіть коли вони не є у війську. Тобто ми будемо звертатися теж до апостольської столиці з відповідними проханнями, щоб можна було нам на місці організувати подібні програми душпастерства, щоб ми в наших кафедральних соборах могли мати такі ювілеї для військовослужбовців, для старших, для молоді, для дітей. Ось і таким чином, щоб, незважаючи на драматичні обставини війни, зробити доступним, як цей. Я би сказав цю благодать ювілейного року для наших людей в Україні, але так само цей ювілейний рік пережити відповідно до наших потреб. Що я, наприклад, зауважив, що цей ювілей Першого собору у Нікеї на рівні католицької церкви у Римі по-своєму переживається, я би сказав, там більше акцент є на певних латинських підходах е, І розуміннях цього Вселенського собору. Натомість ми, як церква Візантійської традиції, розуміємо цей Нікейський собор е, е, трошки інакше. Ми бачимо його потужний екуменічний потенціал, тому що Нікейський собор, він об'єднує у вірі усіх тих, які його визнають і приймають. Йдеться не про тільки про православних церков, але йдеться. Також про вірних так званих дохалкідонських древніх християнських церков, наприклад, Вірменська апостольська церква. Отож, символ віри нікейський промовляють у літургії багато християн різних церков, різних традицій. Тому б хотіли теж з цієї нагоди в Україні. Дуже такі гарні події організувати. Зокрема, наприклад, календарне питання на Нікейському соборі було вирішено, коли Пасху святкувати. Ось, можливо, це питання трошки сьогодні по-іншому звучить, ніж ніж тоді. Не йшлося тільки про дату і календар. йшлося про духовний і богословський зміст святкування Пасхи. Але я думаю, що це теж гарна нагода для євангелізації. Ми мусимо, можливо, в цьому році ще раз. Вивчити, пройти кожний член нікейського символу віри, для того, щоб спадок першого собору у Нікеї ми по дорозі десь не розгубили, але справді його наново відкрили. Тому ювілейний рік це гарна нагода. Ми мусимо цю нагоду гарно організувати. І я запрошую усіх готуватися, готуватися для того, щоб взяти участь в тих подіях, які церква запропонує. Для кожного з вас, чи ви є в Україні, чи ви є за кордоном, в контексті цього ювілейного року для всієї Вселенської церкви. І ще в контексті ювілейного року папа Франциск ініціював створення комісії новомучеників, свідків віри 21-го століття. Відповідно, від нашої церкви було делеговано окремого священника як представника, і на синоді він мав можливість виступати. Зрештою, в постановах це зафіксовано, що заслухали його звіт. Отже, це питання в нас є такі свідки віри, і друге питання вже в контексті війни одразу. Людина воїн, яка йде боронити своїх ближніх, він є тим свідком віри сьогодні в Україні. Цікаво, що Папа Франциск е, мав дуже, я би сказав, глибоку ідею. Ми часом говоримо про свідків віри минулого, але ми не зауважуємо, що в наших часах є так багато героїв християнської віри. Ми часом зауважуємо геройство віри людини, коли вже її немає, коли вона загинула, в той чи інший спосіб відійшла у вічність. Папа Франциск хотів, щоб ми з вами звернули увагу на таких героїв наших часів. Цікаво, що ця комісія просила кожну місцеву церкву тої чи іншої країни, чи того чи іншого народу, значить, збирати інформацію про таких героїв нашого часу, незалежно від конфесії. Тобто, ми Подали до апостольської столиці цілий список таких наших сучасників, зокрема тих, які ось дали геройське свідчення своєї християнської віри уже у третьому тисячолітті. Але були не тільки католиками, ми подавали теж і православних протестантів, тобто тих, які, незалежно від конфесії, вони жили глибоко своїми релігійними. Переконаннями відповідно до головних засад християнства. Теж ми подали тих, хто, наприклад, став жертвою російської агресії, ми подали Герою Небесної Сотні. Очевидно, що це, можливо, буде питання для Ватикану не таке легке. Ми мусимо, мабуть, певне пояснювати певні речі. Ми подали певних. Певних героїв християнської віри і свідоцтва, наприклад, священників Православної церкви України, які загинули від рук російських окупантів. Отож, ми намагалися ширше дивитися на наших сучасників, не бути обмеженими лише вузькоконфесійними якимись рамками, для того, щоб ну, засвідчити. Перед світом, що Україна має героїв християнської віри сьогодення. Очевидно, що це потім компетенція цієї комісії. Як кого обрати? Бо, мабуть, там дуже багато подібних буде осіб представлено з цілого світу. Неможливо буде всіх, якимось чином згадати. Але ми сподіваємося, що в контексті цього ювілейного року буде окремий день. Окремий Ювілей героїчних свідків віри наших часів, де про ті приклади християнського героїзму буде сказано на цілий світ. Тому запрошую усіх слідкувати за цими подіями, усіх віруючих України, незалежно від конфесії. А оскільки це було прохання саме до нас, ми намагалися широко думати, придивлятися до всіх. І отець Тарас Бублик був уповноважений від імені нашого синоду, щоб такого типу служіння для українського суспільства здійснити. Він звітував про це на синоді. І сподіваємося, що ця співпраця між нашою церквою і цією комісією, яку встановив папа, принесе для України, українського суспільства, належні гідні плоди. Множество. Ще є питання, але вже немає ефірного часу. Просто йдеться таку про канонічну годину нашого спілкування за для навіть сприйняття наших глядачів. Тому я вам щиро хочу подякувати за нагоду з вами тут детально проаналізувати, подивитися на всі ті рішення, ідеї, значення, які синод єпископів УГКЦ 24-го року здійснив. Дякую за нагоду і дякую за можливість. Дякую всім глядачам. І справді прошу усіх вас. Молімося за наш багатостраждальний народ. Живімо своєю вірою. Будьмо живими свідками тої віри, і не маємо страху ділитися своєю вірою з іншими людьми, бо є так багато людей, які є спраглі цієї віри. Будьмо благовісниками надії. Дорогі глядачі, це була програма Відкрита Церква. Дякую за увагу до програми. Дякую за увагу до живого телебачення. До наступних зустрічей в ефірі. Слава Ісусу Христу!